процесуальні дії пройшли. Тепер давай до суті. Сідай, Руслан. Ну, ти сам розумієш. Справа про рейдерство, під час якої дійшло до стрілянини. Картинка потрапила в інтернет, дійшла ЗМІ. Ми повинні активно реагувати. Тим паче встановлено зв'язок між нападниками на ферму Зозуля і твоїм помічником Феногеновим. Ну, це докази такі собі. Ага. Але проти тебе взявся свідчити твій колишній юрист Роман Деркач. Він говорить, що ти раніше займався такими справами. І готовий багато чого цікавого розповісти. Бабло вимагає. Його треба закрити. Справу, звичайно, можна зам'яти. Коротше кажучи, потрібен кеш. Ох, нічого собі. На коли? На вчора. Два дні даш, щоб зібрати гроші? Ну, тоді післязавтра. Буде тобі кеш. Привіт, прохвост. Я приймаю твою пропозицію. Що ти радій? Земля під ногами горить. Чув. Що ти там чув? Просто кеш на вибори потрібен. Ну що, зайшли твої гроші в офшори? Так. Да. Підтвердження отримав. Так що 75 лямів твої. Це 15%. Погнали. Здрасте, Микола Сергеевич. Ти ж знаєш, ми тут всі свої люди. Живемо тісно, як огірки в банці. Ну, нельзя нам тримати обіду один на одного, понімаєш? Тоді на охоті була случайність. І нам її треба просто забути. Щоб не сталося ще більшої случайності, понімаєш? Це ти раніше нас всіх залякував. А тепер тебе цей номер не пройде. А що ти кажеш? Твоє слово проти мого? Тебе ж свідків нема. А отут ти сильно помиляєшся. Я ніколи не помиляюся. Це за відро. Скільки тут? Достатньо, як і домовлялись. Чудово. Вирішу питання. Справа за рейдерство улітучиться.
А та друга справа з дробовиком? Це вже ваш клопіт. Нічого собі. Я вам стільки грошей даю. Ви платите за нашу лояльність і за інформацію. А Деркач – то ваш геморой. Лади. З Деркачем я якось сам справлюся. От і чудово. Успіхів. Вип'є щось? З вами точно ні. Жаль. Міг би зі мною посидіти, поговорити. Сісти з вами? Ні, звиняйте. Погана ідея. Погана ідея? Грати обіженого і стукачити на людей, які тебе годували. Годували? Ви мене вигнали ні за що. Як вигнав, так і верну. Проїхали. Я тепер граю за команду суперників. Я все-таки дипломований юрист. Ну, я тебе знаю. Ця команда тобі не підходить. Участь у цій команді тобі боком вилізе. Попереджаю. Я важливий свідок. Якщо зі мною щось станеться, ви собі гірше зробите. До того ж, у мене зав'язалась дружба з телеканалами. Готуйтеся. Ось твій пакет. Це не мій пакет. Буде твій, якщо мовчатимеш. Ви думаєте, усі ваші проблеми вирішить один пакет? Чи причетні ви до рейдерського нападу на господарство Івана Зозуля? Без коментарів. Наші джерела в прокуратурі повідомили, що на нього проводили напади. Але справа надумана і все розсипеться. Може, цим журналістам гроші винести з саду? Ну, чи холодного компоту? Так, по-селянськи, по-простому. Почнемо підлизуватись. Скажуть, що у нас велике чувство вини. Чувство вини? Я собі місця не знаходжу. Люди за спиною шепчуться. Журналюги слідкують за нашим домом. А прислуга боїться вийти за ворота. А ти кажеш, чувство вини? Маруся, я в Києві все порішав. Це спеціально хтось робить, щоб я програв вибори. Ну чому ти усе навколо себе нищиш? Усе, і мене, і дочку. Слухай, я погодилася святити тому, кому ти сказав. І що ми маємо? Вона і тебе, і мене проклинає. Що ти мелиш, Маруся? Що ти мелиш? А де халат, який я тобі подарувала? Ну... Я його в стірку десь там кинув. Ну що, в стірці, а що ні, я добре знаю. Я сама твої речі закидаю. Тож, де подарований халат? І кажи правду. Я його сковороді віддав. Віддав?
сковороді? Марусь, ну... Це так, наче ти його викинув? Ні, ну просто... по-дурному вийшло. Слухай, я ж тобі не халат дарувала. Я ж тобі... Я тобі свою любов. Ну, чи принаймні те, що від неї лишилося, але... Слухай, ти це не зміг оцінити. Марусь. Фу. Добре, що ви ту драбину як речдок дільничому не віддали. Він би її миттєво загубив. А так буде доказ для обласної поліції. А от чого мені їхати в той город? Чи й там пороги оббивати? Слухай, ну ніде немає тієї правди. Ну, розкажете про бездіяльність дільничого. Ви прийшли до нього за допомогою, а в результаті підозрюваний прийшов, почав залякувати, хотів підкупити. Тут кругова порука, її треба розірвати. Що, в обласному центрі її немає? Сам губернатор, вон, дружок пузиря. Павутина довга, але десь то порветься. Потрібно зробити так, щоб Фена знали всі в області. Бо поки він чинно на посаді, його буде легше покарати. Казав я тобі заткнути Деркача. І що? Я сам мав з ним розмовляти? А так ти розрулюєш, руляка. Я з ним по телефону базар. Я думав, він все уяснив. Та він повинен був не уяснити, а в штани обмочити від страху. Тепер він в якості свідка і буде качати бабло за своє мовчання. І я починаю розуміти, що ти в хазяйстві безполезний. Хазяїн, я стараюсь. Ну, грішку мою хіба не я підсуєтив? І в трудну минуту він пригодився. Що як вибори мені програєш, я тебе порішу. Я виграю. Фірма Чоби та Апрос зробила більшість народу за мене. Куди вони за тиждень дінуться? Я цього Калиновича в барані рог скручу, а та всюди його видаблю. І заповідник стане нашим полем для гольфа. Помірати мисла. Порішу. Тітка, забирай манатки, я скоро заїду. Він мене любить. Збирай речі, їдемо у Київ. Що таке, ма? Я живу, як у пеклі. Ще й коханка в нього об'явилася. Нагла така. Сама межу очі лізе я. Я не можу так. Ти зі мною? Мабуть, ні. А заради чого? А ти знаєш, я можу тобі дещо сказати. Усе життя я заплющувала очі, щоб не бачити усі ці мутні справи твого батька. Я намагалась в ньому бачити тільки найкраще. І що? Усе марно. Мабуть, ти права, що ти не слухаєш його поради і живеш своїм розумом.
Так і продовжу робити далі. Не повторюй моїх помилок. Воно того не варто. Їдьмо. Сонь, привіт. Це вже схоже на переслідування. Ти що, береш приклад із Васі Чобота? Ні, почекай. Дай мені сказати. Я все зрозумів. Я готовий знятися з виборів. Мені завжди було плювати на ці посади. Та ще й ця брехня з китайцями. Люди цьому повірили. Сьогодні вони за тебе, а завтра в багно втопчуть. Байдуже, що про нас говорять. Головне одне. Я кохаю тебе і хочу бути з тобою. А як же твоя дружина, яка просила мене не розбивати вашу сім'ю? Яка дружина? Я ніколи не був одружений, мене ще й тут підставили. О, Господи, ну коли вже ця брехня закінчиться? Як я можу тобі вірити, а? Вадиме, спровадьте незваного гостя. Не треба. Як прийшов, так і піду. А ти, Соня, подумай про мої слова. А це годиться, молодець. Чи воно допоможе вашому племіннику виграти? Воно нам поможе себе поважати. А йому не знаю. Та йому і так достається. Мало не в ліжко лізуть. Автобус з китайцями пригнали. А добре буде, якщо він виграв на виборах. І не того, що він мій племінник, а того, що так буде правильно. Правильно? Правильно. Ну так. Я тобі гарантую. Калиновочно одмиється от цих китайців. Це за оренду мікроавтобуса і китайську масовку. Хазяїну китайське шоу дуже понравилось. Сонь, привіт. Я подумав, що ти тут нудишся. Думаю, дай заїду. Ти дуже вчасно, як завжди. До того ж, я завжди знаю, чого хоче красива жінка. Йому не місце на моєму пальці. Муліє! Ти чого? Алло, Михайле, привіт. Щоби ми зараз одне про одного не думали, але нам треба вчинити одну справедливість. Ти зараз де? Угу. О, революція! Пальтре царя скидають. Школа – це виборча дільниця, і спонсор одного з кандидатів не може висіти в приміщенні для голосування. Ага. А кому царський образ любий, забирайте собі до хати. Та ти що? А чи не ти царську дочку в оборот брав? Та ще й з таким бліцкрігом, що аж дуби тремтіли. Так, послухайте, якщо хочете за мене голосувати, голосуйте. А якщо не хочете, не треба. Але в моє особисте життя не треба лізти. І Соню не треба обговорювати. А хто її обговорює? Кому вона нужна, крім тебе? О, летить! Лови в об'яття любві. Привіт. Привіт. Тут усе про фейки з китайцями. Це були актори масовки, їх Вася Чобіта з Києва привіз на замовлення мого батька. Удачі на виборах. Сонь, зачекай. Це все, ми ще побачимося. До дружини своєї вертайся. У мене немає ніякої дружини. Ну, хочеш, я тобі паспорт покажу. Залиш собі паспорт. Я не заради тебе старалась, просто так буде справедливо. О, ну що, зазулька, тепер моя земля в твоєму фермерському гнізді. Бережи її,
А тепер скажи, і що нам робити, якщо пузир надметься і буде бикувати у судах? А от якщо ми будемо стояти на своєму, то він здується. Його час минув, а він цього просто не розуміє. Посіпаки пузиря привезли до села масовку акторів-китайців, які нібито закуповують територію. І був запущений фейк, що я продав цим китайцям половину заповідника. Це порожня страшилка, яку зуміли обернути проти мене. І які ж ваші докази? Будь ласка, це відео. Я тобі гарантую, Калинович не одмиється оцих китайців. На виборах точно прилетить. Народ тупий, на фейки ведеться. Я передаю цей запис до ЗМІ і вимагатиму від обласної телекомпанії, щоб вони спростували цей брехливий сюжет проти мене. Дякую. Чим порадує Генеральна прокуратура? Приїжджай. Треба поговорити, є нова інформація. Не телефонна розмова. Вибори твої за тиждень, а ти їх програєш по всім фронтам. Чого не в кабаку, не в офісі? Не хочу світитися. Погані новини для тебе. Григорія Маюфиса закрили в СІЗО, він зараз у Києві. Звинувачують у шахрайстві великих масштабів. А тебе у співучасті, хренові діла. Ух ти, ух, яким ти тоном говориш. Так ніби нічого не можна поміняти. Руслан, я тебе не пізнаю, ти ж рішала. Так рішай! Ти що, не врубаєшся? Як мені тебе відмазати від рейдерства, коли ти тут же влазиш у нову парашу? Ні, це гібле діло. Я умиваю руки. Ти стаєш токсичним. Ну, як тобі вона? А хто це? Ну, як хто? Дружина твоя? Слухай, Соня, ну, дама явно не в моєму смаку. Хто ж її найняв? Здогадайся з трьох разів. Вона колись знімалася в рекламі, яку робила компанія Васі Чобота. А он звідки ноги ростуть. Розуміло. Соня, я хотів тобі подякувати за те, що ти одним махом повернула мені надію. І моє чесне ім'я теж. Хоча заодно ти нашкодила своєму батькові. Зараз, може, тобі буде дивно це чути. Я весь час відчуваю батьківську любов. Але я її не впізнаю. Мені здається, він став любити нас, мене і маму, як свою власність. Все, що він любить, хоче перетворити на свою власність. Дякую. Соня була права. Я наче живу не своїм життям, а життям Тарантія. Справді, Маш. Мужики і не цінують жінок, яких підняли під себе. Американу без цукру велико. Ти зняла обручку? Зняла. Думаю починати нове життя. Нове життя із тим самим чоловіком? Добре, Маш, я піду. Соня, скажи мені чесно, а ти розвінчала той фейк з китайцями тільки заради справедливості? Не тільки.
Знов кава? Угробиш ти себе. Але це вже не моє діло. Ну ти б могла хоча б брати трубку. Я ледь тебе знайшов. Я оббігав всі місця, куди ти ходиш. Поїхали додому. Навіть не уявляєш собі, як я втомилась від тебе. Я десятиліттями була твоєю тінню. Я заживо поховала себе біля тебе. А ти все now save. Ти вже сам як save. І кого ти зробив щасливим? Я це робив для нашої сім'ї. Для тебе. Для Соні. Ти думаєш, я не знала про коханку? Знала. І все одно любила тебе, доньку ростила. А ця лахудра ще має нахабство писати мені? Ой, не мило, не змилець. Всім вистачить, ще й в землю закопає. Ну, пробач, це було в минулому, клянусь. Я знаю, що було в минулому, а ще ні. Я все про тебе знаю. Я ціле життя очі закривала, але ж я все бачила. А тепер я хочу розлучитись. Пробач. У нас тільки з тобою було всього в житті. І що, ти всі оці роки викинеш на сміття? Але ж я тебе люблю. Нарешті наша сім'я в зборі. Нам треба жити, бодай би, просто за нашої дочки. Лиши мене в спокої. Ой, не буду горювати, буду танцювати! Знову корова. Ніхто мене не любить, ніхто не приласкає. Піду я у садочок, наїмся червячків. А червячки чудові та різнокольорові. Я покладу їх в рот. Івченко! Івченко! Шмаркач! А ну пішла! Іди! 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 Пішла! Пішла! Ну, куди? Ай! Стево! Ти круто рога! Ай! А ми співаємо гоп-гоп-гоп, чили-гоп, а ми танцюємо гоп-гоп-гоп, чили-гоп, ми весело співаємо. Бачу, вихідні вдалися. А колись ми з тобою тут частенько сиділи. Гарні були часи, Ванько. І риба велика. Та тобі і тоді були карасі замалі, гриби замалі, ягоди. Всього тобі було замало. Та тобі й тепер замало. Землі замало, грошей. А коли я хазяїн добрий, чого ж мені не рости? От так пузир і став пузирем. А ким мені ставати? Он, подивися, довкола. Який ресурс. Із нього треба витиснути все. Не витиснеш ти, витиснуть інші. Я люблю землю так, як любиш її ти. Та ні. Для мене земля не тільки гроші. Бо вона душу має і почуття. Диви, як вона тебе обчухрала. Певно, заслужив. Та, дурне ти говориш. Ні, не дурне. Ти вже програв. Люди, яких ти тримав в кулаці, тепер мені віддають свою землю в оренду. І вони тебе більше ж не бояться. Брешеш.
Я їх тримаю. Отак-от. Та земля вже в тебе з-під ніг почала відходити. Подивись, на кого ти схожий. Можливо. Та гроші землю повернуть. Гроші повернуть землю. Тобою хтось поле орав, чи що? Отже ж, яке надуте, а? Не пузире, дірявий гузик. Па, що з тобою стряслося? Невдало сходив на родео. Дочко, одна ти в мене. Доть, одна ти в мене. Розчарую тебе, па. Я хоч і люблю тебе як батька, але від твоїх порядків я просто в шоці. Я тут зробила аудит хазяйства. Справжній аудит. Дуже багато ти із землею намотив. Одного тільки лісу. 100 гектарів виведено із державної власності. Ділянку розорали, плюс втеча від податків, фіктивні банкрутства, рейдерство, па. З таким веденням бізнесу можна легко опинитися у тюрмі. Що? Що ти мала, дочка? Яка тюрма? Ти ще наврочиш. Дочко, ти повинна зрозуміти, як у нас в Україні робляться гроші, як вони примножуються, дочко. Але все те, що примножується незаконно, треба повертати. Дурна ти, хоч ти і вчена, так діла не робляться. Дочко, поки ти цього не усвідомиш, ні сантиметра свого бізнесу я тобі не дам. Пале, якщо він виріс на скотському ставленні до людей і законів, тоді мені такий бізнес не потрібен. Хай він взагалі горить синім полум'ям. Дочко, я починав свій бізнес. Ще ти не народилася, дочко, і ти повинна мене поважати і розуміти це. А як? Як я можу тебе поважати? Коли твоя права рука стріляє з дробовика в односельців, а твоя ліва рука поширює фейки проти чесних людей. Та які фейки? Та ти прекрасно знаєш, які фейки, па. До речі, це я викрила історію з акторами-китайцями. І скоро про це дізнаються всі. Я розказала все Колиновичу про це. Ти злагалася з чим? Чорту. Ти пішла проти мене. Я тебе знати не хочу. Навіть моя сім'я мене покинула. Я завжди думав, що її добре зі мною, що я знаю, як повинно бути. Я їх на плечах своїх носив. Вони мене покинули. Іди.
іди. Іди, я більше не розумію. Цей світ. Іди, іди. Скоро викликати. Глянь, Фен, яка фігня виходить. Деркач, якого хазяїн вигнав, навариться за счет шантажу хазяїна. А я? Який нанявся на роботу до хазяїна. Не можу відбити навіть той кусок отката, який тобі заплатив. Де в цьому світі Бог? Куди він дивиться? Бляха, Ліхтаренко, як ти достав своїм нитьем? Віддам я тобі твій кусок, віддам. Після виборів. А ти що тут? Хлопці, на розмови немає часу. Мені тільки що стуканули з центру. Зараз сюди прибудуть прокурори. В них ордер на обшук та арешт Пузиря. Твою мать. І що робити? Хлопці, я вас попередив. Але якщо що, про мене ні звуку, бо я мовчати не буду. Ти в нас бабки брав, що значить ти мовчати не будеш? У мене взагалі на тебе заява лежить від Гришка про замах на вбивство. Я й так цю справу спускав на тормозах, як міг. Але більше не можу. Так що в твоїх інтересах про мене не чути і не знати. Честь маю. Може, він мертвий, що мені робить? Та не цвірінькай, ти почув. Коротше, вали з дому, туди зараз поліція приїде. Чуєш? Вали з дому! Добре. Коротше, Паш, поїхали до хазяїна. Чого ти сидиш? Ти ж хотів свій кусок? Ні. Значить, не бздай. Фарт пішов. Поїхали. Поїхав! Чого ти вихлоп? Набухався. Да, сдал хозяин. Инфаркт, инсульт, чешая какая-то херня. Блин, таблетки какие-то... Паш, если за хозяина взялась, значит, и мне светит срок. Я что, мужика подстрелил?
А ми ж тобою тепер пов'язані. Надо валить. Валимо. Валим, валим! Привіт, як ти там, доть? Привіт. Ой, посварилася з папа просто люто. Але тепер вже вертаюся додому, а він трубку не бере. Я щось хвилююся, як там його серце. Тільки цього не вистачало. Ну, думає, він сам усіх вибісить, а потім його ще й жаліють, а? Ма, я призвоню. Швидка. Тримайся. Чуєш, все буде добре. Тримайся. Ти куди? Та сука, мабуло, як ним закрити! Що за сирбор, начальник? Олександр Фінагінов, ви підозрюєтесь у замаху на вбивство громадянина Миколи Гришка, вашого односельця. Заодно поговоримо і про джерело коштів, які ви перевозите в багажнику. Ну все. Все. Ну що, принесла? Чи може його теж украли? Принесла. Ось. Боже, па. Знов ти за своє. Ну, як ти? Кавалер ордена. За заслуги? Нормально, скоро брати участь в марафоні буду.
забіг по зоні разом з прокурором. А знаєш, яку книжку зараз читаю? Дуже цікаве чтиво. Конституція України. О, там такі поворотики є. А щодо моєї пропозиції про бізнес, так вона залишається в силі. А практика до тебе прийде. Я хочу, щоб ти очолила керівництво всім агрохолдингом. Ну, якщо я керую, тоді я і правила встановлюю. Ніякого менеджменту в стилі Фена. Добре, добре, добре. Роби по-своєму. Я спробую. І ще у мене є одна новина. Не знаю, як так вийшло. Але ти знов на людину став схожим. Не мого Терешолько. Так, наче біда тебе очистила. Пап, за попередніми підрахунками, Михась виграє вибори. Не розумію, що людям тобі подобається. Ти ж ніби тут дуже правильний, як для ковбоя. Не дуже той правильний. Я аж полюбив дочку Пузаря. І зробив мені пропозицію. Так. Ну, в такому разі завжди тримай його отак. Маруся, ми все-таки будемо мати свого голову отеля.